Засновник ПВК Вагнер Євгеній Пригожин заявив, що його марш справедливості був націлений проти зрадників, і зараз він очікує наступні перемоги на фронті. Про це йдеться у аудіо, опубліковане телеграм-каналом Ґрейзон, яке російські медіа називають близьким до угрупування Вагнер. Пригожин заявив, що Вагнерівський марш справедливості був націлений на боротьбу зі зрадниками і мобілізацію суспільства. Ватажок Вагнера висловив впевненість, що завдяки маршу вдалося досягти поставлених цілей, а також додав, що найближчим часом слід очі. Наступних перемог на фронті, про які саме перемоги і хто їх досягатиме, він не уточнив, коли було записане аудіо. Також невідомо. Крім того, пригожин нічого не сказав про своє місце перебування. Попередній раз заява Пригожина була опублікована 26 червня.